Російські війська обстріляли 3 громади Миколаївщини, били ракетами С-300 та артилерією. На Миколаївщині відновлюють роботу сільгосппідприємства. Подробиці у випуску. Бджоли та корм. Миколаївські пасічники отримали допомогу від благодійного фонду. За даними обласної адміністрації, російські війська 7 липня у 1:30 та 2:15 обстріляли населені пункти Горохівської громади ракетами С-300. Внаслідок чого в одному населеному пункті зруйновано базу сільського господарства, знищено склади, техніку та зерно. В іншому населеному пункті на місці влучання в радіусі 200 метрів пошкоджені всі вікна житлових будинків та уламками пошкоджено газопровід. Також 7 липня за 20 хвилин до першої по 1:20 військові російської армії атакували місто Очаків шахедами 136. Засобами протиповітряної оборони було знищено 5 дронів. Внаслідок падіння уламків відбулося займання будівлі корпусу на території бази відпочинку та займання стерні, які були ліквідовані рятувальниками, повідомляють в обласній військовій адміністрації. За даними обласної адміністрації, 6 липня війська Російської Федерації завдали ударів по акваторії Очаківської громади о 9:22, 9:50, 13:29, 16:28, 17:11 та 7 липня о 5:55 били з артилерії по Очакову. Внаслідок цього пошкоджень зазнали житлові будинки, загорілося одноповерхове складське приміщення та суха трава на відкритій території. Станом на ранок 7 липня відомо про одного пораненого. Військовослужбовець Володимир перебуває у Веселинівській лікарні з 30 червня з уламковим пораненням ноги, яке отримав на Бахмутському напрямку. Каже, лікуванням задоволений. Я братися цю больницю, бо я тут сюди родом, тут місний Веселинівський. Всегда, скільки я помню, в цій больниці лічать нормально, відношення до людей хороше. Разом з сусідом по палаті кажуть, хвилюються через ймовірну реорганізацію лікарні. Дуже було б складно. Дуже ця больниця треба людям. Найближча лікарня – це Вознесенськ. 25 кілометрів, це ж не всі можуть добратися. І зараз так громадський транспорт ходить погано. Нині Веселинівська районна лікарня має 10 пакетів послуг від Національної служби здоров'я України. Ще рік тому її фінансування складало 25 мільйонів гривень, розповів головний лікар Олександр Приходько. 5 мільйонів в цьому році було знято за часткове невиконання по мобільній паліативній допомозі та було знято з стоматологічної допомоги. Ну, це загалом по всій Україні було так зроблено. На сьогодні маємо 20 мільйонів. Станом на 7 липня в закладі на лікуванні перебуває 81 людина. Зараз в лікарні працює 138 працівників. Розрахована вона, зараз відкрита 75 ліжок, але під час епідемії ми дорозгорталися до 120 ліжок. Депутат Веселинівської селищної ради Володимир Винокуров каже, в громаді проживає приблизно 18 тисяч людей. Згідно з проєктом Міністерства охорони здоров'я, одна загальна лікарня має бути розрахована щонайменше на 40 тисяч людей. В зв'язку з цим і постало питання про реорганізацію закладу. Про форму його подальшого існування думки різняться. Це питання можна вирішити шляхом об'єднання двох лікарень з сусідніх громад. Цим самим ми врятуємо свою лікарню, якої, на жаль, з наступного року МОЗ не бачить. Об'єднання з Доманівською лікарнею, яка обслуговує жителів трьох громад колишнього району, разом 28 тисяч людей, дозволить зберегти штат медпрацівників і продовжити прийом громадян, говорять головний лікар і представник місцевого самоврядування. Так само тут буде керівник, який буде обслуговувати всі документи, печатки, не треба буде за якимось там підписом їздити в сусідні громади. В минулому році колектив нашої лікарні профінансував селищну раду в сумі 2,7 мільйона гривень. Це податок на зарплату їхню. За те, щоб районна лікарня працювала. От, якщо постане питання Вознесенська чи Доманівська, я хочу сказати, я сподіваюся, що краще, мабуть, буде Доманівська. Водночас селищний голова Олександр Рум'янцев не бачить сенсу об'єднання лікарень. Ми будемо забезпечувати, в принципі, вплоть до того, що за рахунок місцевого бюджету. Ми на сьогоднішній день доволі таки спроможні утримувати на своєму балансі. І це, до речі, було колись ще запропоноване МОЗом. Буде інструкції, будуть пропозиції, будемо розглядати, будемо вирішувати. Бюджет громади на 2023 рік складає 84 мільйони гривень, каже Рум'янцев.
Голова Доманівської селищної ради Віктор Власюк говорить, об'єднання скоріше вимушений крок, до якого поки повністю не готові. Спеціалісти наші виїжджали в Веселиново, вивчали їхні можливості, їхні проблеми. Це свого роду треба розробити пілотний проект, розписати від А до Я. Спочатку лікарі сідають, проводять одні збори, другі збори. Разом збори. Як вони це бачать, як фахівці це бачать. Потім звертаються, селищна рада підключається, проводить на рівні депутатів всі переговори. В Доманівській лікарні 70 стаціонарних ліжок, розповідає головна лікарка Лілія Гузенко. Згідно попереднього розподілу, наша лікарня входить до загальних лікарняних закладів Вознесенського району, а Веселиновська лікарня не входить. Головний лікар Вознесенської багатопрофільної лікарні Володимир Красьоха каже, за потреби зможе запропонувати лікарям роботу в своєму закладі. Лікарня розрахована на 400 ліжок. Є можливість розширятися. Те, що ми спостерігаємо останні 8 років, це те, що потік пацієнтів з таких районів, як Веселиново, із усіх маленьких районів в новоствореному Вознесенському районі, і так поток пацієнтів на нас. Хоча в зв'язку з воєнним станом процес реформи Міністерства охорони здоров'я був призупинений на Миколаївщині, в обласній військовій адміністрації створили робочу групу. Кожна ситуація з лікарнею буде розглядатися окремо, розповідає заступник начальника ОВА Юрій Гранатуров. Зокрема, одним із рішень також називає об'єднання лікарень. Це випадки не часті, але в районних центрах вони, скоріше всього, ще декілька буде. Я думаю, що це потрібно все координувати. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаївщина. Ці соняшники проросли на місці, куди восени 2022-го влучила ракета С-300. Тут були токи, де зберігалась готова продукція – насіння соняшника, ячмінь та добрива. 250 тонн зернових, 70 тонн соняшника врятувати не вдалося, розповідає Анатолій Нікітін, співвласник сільгосппідприємства «Світ Агро» у селі Червона Долина Широківської громади. Чоловік розповідає, вперше територію підприємства обстріляли з артилерії влітку 22-го року. Комбайни були, трактора були, машини, половина, десь на 50% все розбите. Склади були з зерном, соняшником. Продукція вся почти була. Ми ж її продаємо весною звичайно, коли ціна є, але якраз попало так, що поля всі були засіяні, все згоріло. До повномасштабного вторгнення підприємство обробляло 2000 гектарів землі, розповідає Анатолій Нікітін. Нині 1500. Через те, що насіння зернових непридатне для використання, зараз вирощують соняшник. Почти всі поля вже обробили, засіяли. Два поля під вопросом, там міни є. Так. Стараємося це підніматися, ставати на ноги. У сьогоднішній, дасть Бог, будемо збирати. Якщо ще дощі пройдуть, то може й буде. А так, тяжело. І з посівом сім'ян вже немає, сімена треба десь шукати. Гроші на горючі кредит не дали, бо немає залога. Ми ж залог тільки поставили під кредит, а тепер... На сьогодні жодної допомоги у відновленні господарства не отримували, говорить Анатолій Нікітін. В сумі втрати підприємства фермер оцінює в 50 мільйонів гривень. Якщо зберемо сьогоднішній, хоч що то буде, розчитатися трохи з людьми і купити сім'ян зимних і сіяти. Через знищений врожай 22-го року бюджет громади зменшився на 60%. Це 3 мільйона гривень, говорить широківський селищний голова Сергій Пересунько. Той врожай, який був планувався на 22-й рік, він був весь знищений. Тому що були постійні обстріли і озимі, звичайно, ніхто не збирав, комбайни не виїжджали в поле. Але коли припинились активні бойові дії, землекористувачі майже всі повернулися. На сьогоднішній день 70% землі обробленої у нас. Поки ситуацію врятувала державна субвенція, говорить Сергій Пересунько. Далі сподіваються на відновлення роботи фермерів та надходження до бюджету. До кінця року ми сподіваємося, що ми не дорахуємося відсотків 20. 40%, я думаю, ми все-таки до кінця року наженемо. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаївщина.
5 бджолопакетів та 6 мішків цукру отримав бджоляр з міста Снігурівка Анатолій. Його пасіка згоріла внаслідок російського обстрілу. 7 листопада по першій годині ночі прилетіло, нас обстрілювали. Перший вибух був у мене в склад мій, ну як майстерня, де я хранив всі свої, ну зберігав всі свої там магазини, рамки, інвентар. Другий прилетів по пасіці, 2 дні ходив круг неї, то серце боліло. Та я 45 сімей кучу згрібав, там рамка, там рамка, там рамка, 10 сімей зібрав. Ну я вже пасіку стараюсь встановити, вже роблю, я сам роблю і вулики роблю, і все сам роблю. Матеріал зараз дорогий. Вдруге допомогу від благодійної організації на бджолиних крильцях отримав Сергій Олійник із села Шевченкове. Чоловік приїхав за кормами для бджіл, яких отримав 3 травня 2023 року. Тоді пасічник отримав 30 бджолопакетів. Працює бджілки, дуже добре працює. Не знаю, як буде зима, але в роботі дуже, дуже добре. Дуже добре. В роботі в сім'ї порядок держують. Добре, але одне погано, вони ще паралельно й мед носять. А мене часу немає. Майського трохи зібрав, але трохи чого, бо в мене моїх було 6 сімей, а ці ще силу не стали. Вони трохи силу взяли, зараз я навіть не знаю, ну, декілька бочок накачав. 6 та 7 липня – останній етап допомоги бджолярам з Миколаївської та Херсонської областей, говорить директорка благодійного фонду «Допомога на бджолиних крильцях» Тетяна Васильківська. Сьогодні ми привезли 100 пакетів бджіл. Це є останній четвертий етап постачання саме бджіл. Крім того, ми привезли корма, тобто це цукор, і це корма у вигляді заміни капилку, сухого і вигляді канді, і ветеринарні препарати. На даній території знаходиться близько 30 тонн цукру. Тут знаходиться десь коло 10 палет, тобто це приблизно на кожній паліті тонна 10 тонн кормів. Це заміни пилку. За 2 дні допомогу у вигляді бджолопакетів та кормів отримали 46 людей. Загалом за 4 етапи роздано більше 450 бджолопакетів. Ніна Булах, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаївщина. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.